СБУ затримала диверсанта ФСБ, який готував підрив залізничної колії під Авдіївкою. Під час проведення багатоетапної спецоперації затримано проросійського агента, який готував підрив ділянки залізничної колії на Авдіївському напрямку. Таким чином окупанти планували порушити логістику сил оборони, у тому числі щодо забезпечення українських захисників пальним та боєприпасами. Для вчинення диверсії російський агент мав забрати вибухівку із заздалегідь підготовленого схрону і замасковано встановити її поблизу лінії рухомого складу. Втім, співробітники СБУ своєчасно викрили зловмисника, задокументували злочинну діяльність і затримали його.